формую другу воспиталку. Сім'я займає вже 10 рамок. Це от номер 14, по-моєму, що не помиляюсь. На другому точку сім'я. Так. Ця сім'я йде упереді всієї планети. Моєї пасіки. Так, крайня рамка. Крайна рамка пуста. Трошки є набризки. Так. Далі. Наша задача знайти матку. Друга рамка з медом. Кормова. Лишаємо її самою крайньою. Ця сім'я от саме менше кусається. Саме більш миролюбива. Так, ця рамка перга. Ячеєчки готові під засів. Так. Наступна рамка. Перга, яєчка. І тут також іде яєчка. Так, цю рамочку можна поставити на другий поверх, другий корпус. Так, шукаємо матку. Там вже не було матки, щось я повтикав. Так, тут вроді нема. Наставимо. Ще подивимося тут, чи нема матки у нас. Я так гляну, що там не побачив. Ну, не думаю, що тут буде матка. Але пергова рамка повністю. Так. Рухаємося далі. Запечатаний розплід. По кругу йдуть. Ячеєчки з черв'ячками, личинки. Так, далі. Печатка. Яєчка. Так, дивимося, ще матки не видно. Но матку треба знайти нам. Тут нема. Далі. Розплід на виході і яєчка. Тут не розплід. Не бачу матки. Дитина заховалася. Буде ставила яєчко, я її не побачив. Тут теж пилок і перга. І печатка. Дітка запечатана, дітка молоденька, ще не запечатана. Так, не бачу. Не бачу. Напевно, десь і пропустив її. Тут перга.
саме йдуть яєчка різного віку. На другій стороні теж йдуть яєчка. Остання рамка повністю закрита фарбою, з однієї сторони, а з іншої нектар, набрис нектару. Матки теж я тут не бачу. Так. Тут матку є. От вона. Ось красавиця моя. Гарна матка. Ну, напевно, так як є з цією рамкою. Я її ставлю в другий корпус. Так. На місці цієї ставимо печатку. Так, нам потрібна ще одна кормова рамочка з медом. Печаткою. Там ближче підсилити, так вже виходить, лишається. Він
накриваю теплою доскою. Так. Ставлю роздільну решітку. Ставлю решіточку. Карточку, це карточку, бо немає у мене. Не придбався. Нормальну решіточку. Надіюсь, що матка не перебіжить у нижній корпус. Так. Відбиваємо на цій стороні. 6 рамок, 4 залишаємо. Беремо другий корпус. Задача прижати добре. Спочатку вверх на місце поставимо, потім будемо прижимати. Так. Зйоночка. Крішник. 5. Здесь. Зелон. Хорошо, тепер жмемо. Не виходить. Дати корпус. Через те, що тут є пленка. Ну, все. Зроблено. Далі поправлю. Все, всім пока.